Калина – символ Украины. Этот куст с ярко-красными ягодками-бусинками часто можно увидеть под окнами домов. Каждое время года калина прекрасна по-своему. В конце весны среди зеленых листьев появляются белые веночки, будто невесты высматривают своих женихов из густых кустов. Все лето ягодки набирают свою силу и красоту, нежась на солнышке и купаясь под летним дождиком. Осенью яркие ягодки прячутся в красной листве, будто хотят сказать: «Еще рано нас срывать, еще нужно подождать». Холодом веют осенние леса, лишь одна алеет ягода краса. Кисти раскалила и горит огнем, жаркая калина хмурым серым днем. Видно, куст калины далеко окрест, он теплом последним согревает лес. А первые заморозки, иней, снег превращают калину в настоящий драгоценный клад. Она становится сочная, сладкая, а на белом снегу она особенно прекрасна. Зимой этими чудо-ягодками с удовольствием лакомятся птички. Калина – очень полезная лекарственная ягода. Из нее варят варенье, компоты, готовят пастилу. Эти лакомства лечебные. Они снижают температуру, укрепляют иммунитет. А еще калину в старину называли свадебным деревом. Свадебный каравай и сейчас украшают веточки калины. Калина – символ Украины. Узорами с калиной украинцы украшают рушники, одежду. Какие яркие вышиванки с калиной! Посуда и предметы быта, расписанные Петряковской росписью, особенно нарядные и праздничные. Послухайте казку про калину. В одному селі жила жіночка. Крім єдиного сина, в неї не було нікого. Все своє піклування вона віддавала саме йому. Зростаючи в любові, парубок став розумним, мужнім, сильним, красивим. Якось він сказав матері: «Мамо, я вже дорослий, дуже хочу подивитися світ. Де і як люди живуть? Може, комусь допомога моя необхідна?» Матуся зі сльозами на очах відповіла: «Мені дуже не хочеться з тобою розлучатися, але я розумію тебе». Благословивши сина на далеку дорогу, мама дала йому гілочку сушеної калини і сказала: «Нехай ця калина тебе оберігає, дає сили і розуму». Син довго мандрував, побачив багато країн, познайомився з різними людьми. Його всюди поважали та цінували за його щиру українську душу, відвертість, надійність. Пройшло багато часу, перш ніж згадав він про гілочку калини. Скуштувавши ягідку, всередині він відчув маленьке зернятко, а схоже воно на маленьке серденько. Ту саму мить він пригадав свою матусю, її любляче серце, дім, рідну Україну, та відразу вирішив повернутися додому. Калина – дійсно символ України.